17-річний Ваня Возний, учень Хмельницького ПТУ номер 7, своїх батьків майже не пам'ятає, оскільки, як і три його сестри, виховувався у школі-інтернаті. Зі спогадів про рідний дім у хлопця залишилася лише самотність, голод і постійно п'яна мати. Ще поки батько був живий, сім'я з горем пополам якось зводила кінці, а коли чоловіка не стало, жінка пустилася берега, а дітей віддали до школи-інтернату. Ванечка, я знаю, що ти був в інтернаті. Як ти туди попав? І чого? Ну, то мама кожними днями пила. Їсти взагалі нічого як не було. А що ви їли? Ну, там було хліб чи там гречка якась, чи ще щось таке, було трошки і все. Потім нас забрали в інтернат. Мене і сестру. А батько що ваш? А батько помер, коли мені було 3 роки. А чого не знаєш, помер? Ні. Я взагалі не пам'ятаю батька. Ну, мама вас не била? Ні. Нас вона не била. Ну, а що які спогади про маму? Ну, сама вона їла теж хліб, чи вона їла щось краще? Я не знаю, що вона там їла, то ми. Я в 3 роки переїхав до тітки, почав з тіткою жити. Потім нас відправили в інтернат. Потім я вже почав вже в інтернаті жити. Сестра теж була, так? Да. Ну, з сестрою вчився там в інтернаті. В перший день, як я туди поїхав, то я плакав там. Перший день. Просив, щоб мене забрали звідти, з інтернату, але не забрали. То я так і 7 років там провчився. От. Але мені сподобалося. Перші дні мені було трошки страшно, але я пережив це. Та й потім, вже як там 7 років провчився в тому інтернаті, нас вже відправили, ту школу закрили. І нас переправили в Вовковинці інтернат. То ще в Вовковинцях там 2 роки провчився. А в Вовковинцях там взагалі поганий інтернат. Чого? Бо там кожними днями давали одне й те саме. То і суп гречановий, і то, як там називають, свиняча каша, кажуть. Таке о. Як це свиняча каша? Ну там. Якась пшеняча чи що то за каша. Це так діти називали? Так, да, діти називали таку цю кашу свиняча. Давали чай, давали якийсь гіркуватий вовсе. Мені не по смаку було. І хліб давали. Ну, та й, там ще й вчителі, вихователі ще на дітей матюкалися. Кишенькових там в Вовковинцях давали по 10 гривень в місяць. От. Та й, я вже, як вже звідти виходив, то в мене там одна мрія була в Вовковинцях. Чим поскоріше звідти вийти. Приїхали з 7-го училища ПТУ номер 7, жіночка. Та й, я в неї спитався, які там професії є. То вона мені там сказала, підказувала це все, то я вже вирішив піти на штукатуро-лицювальника-плиточника. От. То там я пішов вже, вчився вже в ПТУ номер 7. Ну нічого, було тяжко, але все виходило по чуть-чуть. Про Головчинецьку школу-інтернат, як і про її вчителів, Ваня згадує з теплом. Там їх любили, вчили добру, прививали навички виживання у дорослому житті. Хоча і про Вовковинці теж можна згадати щось приємне. А на літо там нас відправляли то на море, або в Америку ще летів, з Вовковини сполетів. От. А от вже через 2 роки там на слідуще літо нас відправили в табор, у Головчинецьку чайку. Ми там вже були, потім ми приїхали і віддали документи, ми пішли в училище, далі вчитися пішов.
А в Голомчинцях добре тобі було? Да. В перші дні, як я туди попав, то мені було страшно. Плакав, а потім я вже потрошки почав привикати. І сестра до мене приїжджала в гості, провідувала старша сестра наша. А сестра ваша чим займалася? На, після школи тоді вона ходила ще в училище. Коли вас забрали, так? Вона да. В училище. І вона ходила в училище, вона влітку тако приїжджала до нас, провідувала. Потім вона вже вийшла з училища, ходила на роботу вже. Устроїлась на роботу і вже з чоловіком приїжджала до нас. А мама хоч раз приїхала? Ні. Старша сестра, вона їхала до мами. Вона тоді, сестра нас забрала з інтернату на літо. Це коли тоді? Це... Перший рік, так? Так, да, в перший uh-huh. рік, після першого класу. Uh-huh. Вона нас забрала на літо до хати сюди в город. І вона тоді поїхала до мами і сказала, щоб вона приїхала, хоч би побачила нас це все. А вона ні, це все не хотіла нас бачити. Так і вже не общалися. Так і до 2011 року вона вже в 2011 році вона померла. Від п'янки. Да. Вона пила, курила та й померла. Ви на похорон їздив? Я на похорон не їздив. Я почув аж в квітні, okay. що вона померла. Ну, якісь почуття при цьому в тебе були, що от мама померла, чи тобі байдуже було? Я взагалі, як мені сестра сказала, що вона померла в лютому місяці, а я почув аж в квітні. Okay. То я в шокі був. А чого? Не знав, в мене таке тоді відчуття було, як я це почув, то не знав, що робити. Просто стояв і очі, як такий здоровий зробив, рот відкрив і не знаю, що робити, як я почув. Ну ти ж її майже не пам'ятаєш і добра від неї не бачиш. Чого ти так? Не знаю. Не знаю, що так було. Пару разів вже їздив на могилу прибирати. До Пасхи і до, ще цього, до Зелених свят цих. Їздив, прибирали. От. А до батька я на могилу ще не їздив. Маємо з сестрою маємо поїхати ще до батька на могилу. Подивитися, що там, як. Ти мамі пробачив все? Так. Да. А сестричка менша твоя де зараз? А менша сестра зараз в училищі вчиться. Ну, в ПТУ. Угу. На педакадемії тому вчиться вона. Саме менша сестра, що є зараз цей 16 років, буде скоро 17. От, то вона вчиться в педакадемії. Хотілося б тобі в сім'ї повноцінної, чи ти привик і вважаєш, що воно так має бути? Ну, я би хотів, щоб батько і мама були, але щоб вони не пили. Щоб вони не пили взагалі. Все б хорошо було б. І щоб було все в житті було нормально. Я думав про це, щоб разом з батьками, з сестрами своїми бути в хаті, в теплоті. Щоб їжа, це все було, щоб взагалі батьки не пили, то п'янки до добра не доводять. Ти такий вихований, знаєш, як, що це вас так в Голомчинцях виховували? Так. Да. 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 Нас виховували там, і ми до цього йшли. Ну, там вихователь Олена Григорівна. Була і класна керівничка Людмила Миколаївна. Uh-huh. Людмила Миколаївна у нас була керівничкою 7 років. Першою вчителькою у нас була Світлана Федорівна. Вона теж хороша жіночка. Благодаря їй я теж став нормальним чоловіком. Вони дітей любили? Так. Да. Та й вони хотіли,
щоб наш клас, щоб були нормальними людьми, вийшли як зі школи, там із училища, щоб ми не заробляли, щоб мали сім'ю хорошу і щоб все було хорошо в житті у нас. Не до цього нас і вели, щоб все було хорошо, щоб ми своїх рідних підтримували, допомагали один одному. Та й вже так і в мене вийшло, що допомагаю сестрам. А як ти допомагаєш? Ну, там їду до сестри додому, там її по хаті допоможу. Там ще чимось такого, як вона що попросив мене, то я тим їй допоможу. От. І як я, в мене там щось не то, то я позвоню до сестри, спитаюся, вона мені щось підкаже, щось скаже, щось там таке зробити, це все. От. Ну і ще тако трошки з грішми, тако там допомагаємо. Там як не треба сестрі купити памперси такого, то я, там в неї не вистачає грошей, то я там дам гроші. Мені не жалко, дам, щоб купити ті дитині памперси, ті кашу ту купити. Їжджу туди в село до неї. От, допомагаю ще там по городу. От. Та й що потихеньку у нас виходить в сім'ї. Граю в футбол. Угу. Ну, ще рідко можу ще зіграти в волейбол. А так то бігаю ще. От. Ну, і ще тако на турнічках, на брусах віджимаюся, гири піднімаю. А від підлоги можеш віджатись? Так. Да. Скільки разів? Ну, з разів 15. Покажеш десь там? Так. Да. Добре. Угу. Ну, я вже спортом займаюся від 14 років. А чого ти так вирішив займатися спортом? Не знаю. Сподобалось. Та так, думаю, щоб тіло було хороше. Щоб можна, якщо що там, можна було здачу дати. А доводилось коли давати? Було таке діло. І що? І хто переміг? Нічия була. Ваня, як і інші вихованці шкіл-інтернатів, продовжує стосунки з громадською організацією «Дитячий ковчег», очолюваною Оленою Терлецькою. Тут діти спілкуються, проходять заняття з психологами, знаходять підтримку, отримують консультації. Тут є і туалетна кімната, і пральна машина, і комп'ютер, є й тенісний стіл, подарований німецькою громадською організацією «Імпреуна». Є й город, де росте геть усе, аби діти, які прийдуть сюди, могли поїсти. Не вистачає лише душової кабінки, оскільки іноді у дітей виникає потреба пожити в ковчезі певний час. Олена Терлецька дуже сподівається, що такий спонсор знайдеться. І ви знаєте, що мене вражає, що ну, от він є одною з тих дітей, які мають за спиною дуже важке дитинство, важких батьків, але вражає те, що незалежно від того, які батьки, як вони прожили з ними або без, вони завжди намагаються, вони їх люблять, вони їх шукають, вони хочуть їх бачити, вони хочуть їхнього тепла. І я сподіваюся, що Ваня зробить висновки з того, що було не так, і своє життя, свою родину побудує за іншими принципами. І мені б дуже хотілося, щоб дорослі, які ще, скажімо, так само планує діток, або щоб вони дуже відповідально відносились до діток, до їхнього майбутнього, до їхнього виховання. Тому що, на жаль, Ваня є одним з прикладів. Це тільки один приклад такої судьби, такої долі. Їх дуже багато. І ну,
дитячий ковчег намагається цим діткам молоді допомогти стати на ноги, десь от те, що не вдалося зробити у виховному закладі, те, що там можливо, а це неможливо в дитинстві все дати, тому і десь з'ясовувати якісь питання юридичні, питання, дуже багато проблем із здоров'ям в них, те, що було запущено в дитинстві і зараз починає вилазити. А от тому ми допомагали, допомагаємо і будемо цим діткам допомагати. У Вані все ж таки були і позитивні моменти в його житті. Це і те, що, незважаючи на всю складність, він зміг побачити світ. Він був в Америці, він був в Німеччині. Досвід певний вже має, він навчився там. І тут згадував зараз, що він велику піцу сам собі зробив. І я думаю, що це теж допоможе йому і тут справитись. Голодним вже не залишиться. Це таким чином він святкував своє 15-річчя. В цьому році йому вже виконується 18 років. Ну, я сподіваюся, що він згадає свій досвід і зробить ще більш піцу на свій день народження і запросить багато-багато своїх друзів. Вже живу тут, в місті. Вчуся, ходжу на заробіток. Коли літом чи навіть там на канікулах, у нас там канікули є то 2 тижні, то місяць, то я тако, щоб не одихати, то піду якусь роботку тако, на деяке время знайду, буду підзароблюю гроші. Та й живу хорошо. А куди ти втратиш ці гроші? Купляю продукти, вещі. Плачу воздух за комуналку, там ще побутова хімія. А ти де живеш? На Тарабановці. Гуртожитку? Ні, вдома. Квартиру знімаєш? В сестри хаті. А скількох років ти підробляєш? З 13 років. Вже ходиш на роботу, да? Так? Тако ходжу, підзаробляю. Тако. В 13 що ти робив? Я ходив там. Город купав, там гіляки порізати, таке по хазяйству там допомагав. А як мене просили жіночки похилого віку, вже там більше 60 років таку, але я в них не брав грошей взагалі. Я їм просто так допомагав. Там піднести воду, ще щось таке, город скупати, ще щось таке в хаті поприбирати. Зробив, вони мені предлагали гроші, але я сказав, що я не буду вас брати. Візьмете собі, купите щось поїсти додому, та і все. Я в похилого віку людей взагалі не брав грошей. Молодець. Ні разу. Я вже просто навчений вже до цього, та і все. А хто тебе так навчив? В інтернаті. Все в Головчинцях навчився, вже є, вже потихеньку до цього все йшов. Та й вже уздою ходжу, таку підзаробляю. Та й викручуюся помаленьку. От. Мені зараз все вистачає, тільки одного не вистачає. Це батьків. Зараз ти дорослий, а тобі все одно хочеться батьків. Ну, щоб вони були, щоб я їх хоч би побачив, хоч би раз за 18 років. То мені скоро буде 18 вже через пару днів. От. То щоб за цих 18 років я б хоч би побачив би їх раз. Але вже батька немає 15 років, а мами 5. Років вже нема. Та й... Ну так.